захисті української держави важливі всі і все. Як міць українських воїнів, так і їх дух. І українські музиканти у складі ансамблю пісні і танцю Збройних сил України виконують свою роль для підтримки наших захисників. Один з них, соліст колективу Ісмаїл Курт-Умер, розповідає про свій досвід у цій важливій справі. У 2014 році, після вже окупації Криму, я приїхав в Київ. Я пішов в ЗСУ. Там мене направили саме у музичну структуру. Так як в мене вже була освіта музична, мені просто сказали, що дивись, це така достатньо вузька спеціальність, а в ЗСУ є окремий напрямок, це музичні оркестри, ансамблі. Це теж дуже важливо, це не просто для красоти зроблено. Ось тому давай йди туди, будеш і в ЗСУ, і будеш робити те, що ти вмієш найкраще. І направили мене, значить, в ансамбль Збройних сил України. Я туди, я прийшов, постукав у двері, сказав, що я хочу до вас. Мене прослухали, я там заспівав українську пісню, кримсько-татарську пісню мене попросили зробити, заспівати. Після цього відразу мене взяли в ансамбль, і ось досі я там знаходжусь. Тобто моя робота, моя задача – це через творчість, через музику, в першу чергу підтримувати військових України і в цілому народ України. Тобто це моя основна така задача. І з 2014 року, в принципі, я об'їздив всю Україну, я був там в АТО, в ООС, ми виступали усюди для військових, для цивільних, для всіх, і в цілому в цьому напрямку я працював, скажімо так. Ісмаїл Курт-Умер ділиться: українським воїнам мотивації не бракує. За свою країну вони борються відважно і рішуче. Проте у часи відчайдушного спротиву та захисту, коли настає момент перепочинку, рідна музика і насправді стає розрадою. На початку це було достатньо так, в якоїсь мірі складно, тому що я не знав, як себе вести правильно, коли там приїжджаєш, а тут військові, вони там прийшли з позиції, умовно кажучи, і як себе так вести правильно, бо теж вважається, що ти прийшов тут розваги приніс. Але насправді я єдине, що зрозумів за всі ці взагалі роки, і спілкуючись з військовими на цю тему, що їм, скажімо так, по-перше, вони хочуть відпочити, коли ось вони прийшли на концерт. По-друге, вони хочуть побачити, що вони захищають. Тобто, оце найважливіше. Тому що мотивувати їх не треба, вони і так мотивовані, особливо там на сході України, там, де близько фронт, вони мотивовані, їм там такі мотивуючі якісь суперпісні не потрібні, бо в них це є. Їм треба відпочити, і їм треба нагадати, що вони захищають. Тому їм максимально класно заходили там пісні народні, українські. Якісь такі, там про якусь там буденне життя, там про кохання. От таке. І люди приходили, люди відпочивали, люди там танцювали, потім йшли далі робити свою справу. Я вважаю, що це типу найважливіше, коли ти саме як представник культури, як там музикант виступаєш перед військовими, треба за це пам'ятати. Бо якщо ти там везеш їм пісню якусь там, давайте там за Україну, це теж важливо, це теж у всіх концертах це є, але це не, скажімо так, не треба робити це таким основним ударом, бо вони і так мотивовані, вони просто самі це казали. Нас не треба мотивувати, дайте нам відпочити.